Сутичками під Верховною Радою закінчився марш слави, який пройшов сьогодні у Києві. Група людей намагалася прорватися в будівлю парламенту. Правоохоронців закидали петардами, вибуховими пакетами і димовими шашками. Як все було, бачив Максим Кошелєв. Із самого ранку на Майдані тисячі прихильників свободи. Збираються, шикуються у колони, розбирають партійні прапори. Більшість демонстрантів сприймають покрову Пресвятої Богородиці не тільки як релігійне, а й як військово-патріотичне свято. Тому разом із пам'яттю козаків та вояків УПА на мітингу вшановують і сучасних захисників України. В цьому святі є коріння українського війська, починаючи з козаків і закінчуючи буремними сьогодення. І цей день обов'язково повинен стати офіційним державним святом. Ми повинні вшановувати своїх героїв і свої свята, а не чужі. Після короткого молебню розпочинають мітинг. Кажуть, цього року на Покрову змінили звичайний маршрут урочистої ходи. Йдуть до Верховної Ради, щоб змусити депутатів ухвалити основні вимоги свободівців. Серед них – заборона комуністичної ідеології та реабілітація воїнів УПА. Для нас, для патріотів, для українських націоналістів є надважливо, що в сьогоднішній день, 14 жовтня, ми таке проголосували в парламенті закон про визнання боротьби організації українських націоналістів, Української повстанської армії боротьбою за державну незалежність України. Урочиста хода розтягнулася від Майдану через Європейську площу по всій вулиці Грушевського аж до будівлі Верховної Ради. Тут мітинг продовжився під аудіотрансляцію того, що відбувалось у сесійній залі. Вхід до парламенту від пікетувальників охороняли сотні міліціонерів. Усе було мирно, свободівці лише обурювались тим, що їхні законопроекти так і не ухвалили. Але зненацька з натовпу у бік правоохоронців полетіли вибухові пакети та димові шашки. Під час сутички півтора десятка міліціонерів зазнали травм. Свободівці кажуть, це провокація. Вибухові пакети з натовпу кидали якісь сторонні люди. Коли їх намагались затримати, називались правим сектором. Сам правий сектор запевняє, їхніх людей біля парламенту взагалі не було. Тут не було ні одного представника правого сектору. Це дуже любиме заняття всіх провокаторів – прятатися за спину настоящих патріотів і створювати ажіотаж. Треба вияснити, для кого створилася ця картинка, треба вияснити, для кого вони працювали, і треба вияснити, хто їх наймає. Під час заворушень силовики затримали півсотні правопорушників. У МВС не виключають, що за організаторами сьогоднішньої провокації біля парламенту стояли російські спецслужби. Свободівці ж так само організовано, як прийшли, залишили площу. Прихильникам заявили, оскільки закони про УПА та про заборону комунізму так і не ухвалені, фракція більше ні за що не голосуватиме. Максим Кошелєв, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».